пошло питание, и сейчас будем подключать свет. Фотограф Михайло Сотніков – переселенець з Харкова. Чоловік готує студію для чергової фотосесії. Під час відключень світла, софіти для зйомки та інша техніка живляться від резервного акумулятора. Після першого блекаута деякі студії в місті закупились цим обладнанням, і благодаря цьому нам не потрібно переносити зйомки, передоговорюватися з візажистами, з іншими майстрами, і це допомагає нам в потрібне час зробити фотографії, віддати їх в срок. Як і Михайло, автомобільні акумулятори замість генераторів використовують чимало містян. Продавець Андрій Падурець розказує, які саме прилади можна встановити в оселі. Прості, обикновенні, стартерні акумулятори не бажано пробувати, тому що вони ж обслуговуємо, буде википати вода, треба за ним дивитися, доливати дистильовану воду вчасно. І буде при зарядці, буде спарятися водород. А так, то краще вже не обслуговуємо закритого типу, а взагалі тут треба на аджем чи гель. Вони спеціально для того приспособлені і вони витримують по 700 циклів в буферному режимі. Для роботи акумулятора треба придбати зарядний пристрій та інвертор, який дозволяє отримати характеристики для живлення побутових приборів. Ціна зарядних пристроїв починається від 1500 гривень, інверторів – від 1100 гривень, акумулятори AGM – від 5500 гривень. Гелеві найкращі, але й найдорожчі. Їх вартість стартує від 10000 гривень. У ці AGM, вони така спеціальна технологія і гель, вони не бояться ні холоду, ні жари. Тобто вони можуть працювати і в будь-якому положенні, і лежа, вони не переливаються, защита так просто не розбивається, то можна в квартирі спокійно держати, і вони не виділяють ніяких там хімічних примісів. Як і генератори, акумулятори потребують дотримання правил їх безпечного використання. З початку року на Кіровоградщині зафіксований випадок загорання систем стабілізації напруги у багатоквартирному будинку через неправильне використання акумуляторів. Використовуйте акумуляторні батареї в умовах, де недопустиме їх перегрівання. Акумулятори під час своєї роботи здатні нагріватися, що в свою чергу може роздути сам корпус акумулятора, і внаслідок чого може розлитися рідина, яка в ньому знаходиться, електроліт, та пошкодити ті предмети, які знаходяться поруч, та в цілому спричинити до пожежі. Не перевантажуйте акумуляторну батарею. І найголовніше – необхідно використовувати лише сертифіковану техніку. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.